праворукий мир цей проклятий. Так, так, так. Ну, там типа особа під правою, лівою не правильно. Так, народ, доволі цікава арка з бінарним тригером ОСМ, який має переводчик якби на фулаут, але працює наступним чином. Ми коли натискаємо спуск, йде один постріл, коли відпускаємо, йде другий постріл. Ну, таке, скажімо, не до фулауту. Ми зараз спробуємо подивитися, як воно працює. Тепер вмикаємо цю. Тепер вмикаємо цю. Приблизно так. Але бувають і затики. Це, до речі, схоже на систему, коли засмічується ОСМ, засмічується. Тобто, коли залипає шептало. І відбуваються такі от цікаві досвіди. Але штука доволі цікава. Треба собі таку десь дістати.